4 рази протягом доби армія Російської Федерації обстрілювала Очаківську громаду. Ранок починався з витягування ракет. Фермерське господарство у Березноговацькій громаді працювало під час бойових дій. У Заводському районі перевірили, як у торговельних закладах дотримуються закону про забезпечення функціонування української мови як державної. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 16 серпня армія Російської Федерації 4 рази обстріляла Очаківську громаду. Так, з 16 до 19 російські військові з артилерійської зброї били по акваторії міста. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. 17 та 18 серпня на території міста Южноукраїнськ та загалом на території Вознесенського району триватимуть багатоступеневі навчання з цивільного захисту. Під час навчань відпрацьовуватимуть елементи евакуації населення із зони умовного радіаційного ураження, ліквідацію наслідків ракетних ударів та пожеж. Про це в ефірі «Апостроф» розповів начальник Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Відпрацьовувались не лише практичні дії, а й перевіряли системи сповіщення на гучномовцях та у інтернет-застосунках. За словами Кіма, це вже друге навчання, і вони максимально наближені до можливих реальних сценаріїв. На полях фермерського господарства у Березноговацькій селищній громаді досі видно залишки російських снарядів і ракет. Вікторія Доценко розповіла кореспондентам Суспільного про своє господарство, про те, як працювали під час бойових дій 2022 року та допомагали українським захисникам. Цією бетонною дорогою, каже Вікторія Доценко, 1 березня рухалась російська колона. Мій бригадир фактично рахував ці одиниці і телефонував мені, а я вже телефонувала далі. І ми спостерігали якби на відстані за ними, говорили, скільки вони хвилин тут стоять, скільки вони рухаються і коли, і куди вони нарешті повернули – вправо на Березнегувате чи вліво. На Баштанку. Вікторія Доценко говорить, що було страшно. Боялася, щоб вороги не залишилися тут і щоб не скористалися ресурсами господарства. Напередодні повномасштабного вторгнення ми якраз завезли ось тут поблизу, в мене ж тут ємності із під дизельне паливне. Якраз ми завезли 30 кубів дизельного пального. І я спрошую, кажу, що мені робити? Мені відкривати кран? Я не хочу, щоб росіяни забрали цей ресурс собі, хай він хоч і невеликий. Сказали, ні, потерпіть, тоді будете краще з нашими ділитися. Ну, так і вийшло. Комбайнер Віталій Чередник говорить, що працює у цьому господарстві 6 років. Каже, жнива 2022-го були дуже складні, але вибору не було. Мусив зібрати те, що виростили колеги, також щодня наражаючись на небезпеку. Наші хлопці Збройні сили стояли на бліндажах і один із хлопців каже, давай, каже, я проїду, просто з тобою проїду. На комбайні ти сам, кондиціонер, туди-сюди. Ми приїхали обкашувати поле, він круг зі мною зробив, і він перехрестився, виліз із комбайна і сказав, я не хочу цього бачити. Поки ми обкосили поле, було 8 нерозірваних ракет. Лежало просто долі касети. Ми їх об'їхали, обкосили, декілька скелетів із градів, із РСЗО. Техніка господарства, каже керівниця, від обстрілів не постраждала. Коли 4 жовтня поблизу току вдарила російська ракета, довелося латати і наново перекривати дахи на зерносховищах. І роботи у полі не припиняли. Коли вже у нас стояли військові, з дозволу військових ми заходили на поля, на деякі поля нам не дозволяли заходити. Сергій Пушель нині служить в інженерно-саперному підрозділі. До кінця серпня 2022-го працював бригадиром у цьому господарстві. У нас починався ранок із того, що витягувати ракети. Попереді, чим заїхати сівалкою працювати там чи культиватором, то треба було витягнути декілька ракет, а тоді заїжджали вже працювати. Працювали ми дуже мало, не співали, тому що ми розуміли, що о 5-й вечора починався завжди обстріл. Сьогодні, говорить Вікторія Доценко, готуються до збирання соняшника, обробляють ґрунт для сівби озимих культур. У господарстві постійно працюють 20 людей, обробляють 1600 гектарів землі. Вирощують, крім соняшника, пшеницю, ячмінь, ріпак. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Проспект Центральний.
Це зона відповідальності адміністрації Заводського району. Фахівці розпочинають з фотоательє. Вказівники з перерахуванням послуг надруковані українською, англійською та російською. Побачивши камеру, працівниця салону спочатку висловлює протест державною. Потім обіцяє ситуацію виправити. У вас вивіски на російській мові. На українській мові, тобто, ну, це стара реклама, ми її взагалі напруто на рамки. Потрібно зняти. Попереджаємо та інформуємо вас. Навпроти фотоательє – ресторан. Дівчина, яка працює у закладі, знімає з паркану зовнішню рекламу. Але службовців зацікавлює магазин канцтоварів. Тут російська мова на вивісці. Інформують про це працівницю торговельної зали. Претензій у відповідь немає. Кран ми вже замовили, вивіска є, тільки залишилось замінити його все. Внизу вже обклеєне все. Наступний об'єкт інспекції – торговельний центр. За словами фахівців, це місце вже перевіряли. Тут також були проблеми з вивіскою. Ви повинні змінити вивіску. Ми змінили там золотий. А золотий лев? Так. А як ви змінили? Да? Ну, о, змінили букву. А, ви те, так вийшли. Золотий, ми поміняли одну букву. Золотий. Золотий лев. Так. Заходимо до ще одного торговельного центру. Тут інспектори також не вперше. Банер, вивіска на дверях, рекламні буклети всередині – російською. Усі ці претензії фахівці хочуть озвучити власнику будівлі, але чоловіка, як і раніше, немає. Охоронець дає номер телефону свого керівника. Ви взагалі знаєте, що є закон про єдину державну мову? Який час вам потрібен для того, щоб змінили? Ну, вам необхідно терміново це зробити. Такі інспекції практикують з березня цього року. Зазвичай двічі на тиждень, каже заступниця голови адміністрації Заводського району Світлана Чепішко. Станом на 17 серпня перевірили близько 1000 об'єктів. Ми перевіряємо об'єкти торгівлі, сфери послуг та підприємництва. Повинні бути вивіски, показчики, оголошення державною мовою. Більшість власників оперативно реагують на зауваження. Але трапляються випадки, коли підприємець виїхав за кордон, а його працівники посилаються на це, аби нічого не змінювати, говорить Світлана Чепішко. Складаємо акти, виписуємо приписи. Якщо наразі ще не виконуються наші приписи, то матеріали направляються мовному омбудсмену. Представники мовного омбудсмена мають право складати адміністративні матеріали згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. За порушення вказаних норм закону судові особи відповідно до статті 188 зі значком 52 Кодексу України про адміністративне правопорушення несуть відповідальність, яка за різні в різних сферах скоєні правопорушення складає від 200 до 400 неоподаткованих мінімум доходів громадян, але при повторності протягом року від 500 до 700 неоподаткованих мінімум доходів громадян. За 17 днів серпня працівники адміністрації Заводського району та їх колеги з міськвиконкому перевірили 120 закладів, виписали 21 попередження. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, Новини, Миколаїв. Айжа Мала за кермом вже 20 років. Каже, прийшла в сервісний центр МВС, аби обміняти водійське посвідчення в зв'язку зі зміною прізвища, адже вийшла заміж. Прийшла в черзі, взяла талончик і на сьогодні на 13:30 записано. Чула про онлайн. В дії нема мого посвідчення, тому що вона старого образцю. Відтак, для таких, як Айжа Мала, процедура триваліша і доступна лише офлайн, говорить адміністраторка сервісного центру МВС Валентина Шиленко. Треба підняти реєстр, якщо з іншої області, треба зробити запити, дочекатися відповіді. З травня 2023-го скористатися послугою онлайн люди можуть не тільки через електронний кабінет, але й через дію. Це можуть зробити ті, хто отримав посвідчення водія, починаючи з 2013 року. Заходите, авторизуєтесь, там підтягуються необхідні дані, дія дає перелік документів, замовляєте і буквально протягом 3 робочих днів заявка оброблюється і людина отримує готове посвідчення водія.
Але при замовленні онлайн-послуги законодавством передбачено на розгляд заяви до 10 днів. Зазвичай необхідність обміняти водійське посвідчення виникає, коли закінчується дворічний термін дії документу через його втрату або зміну персональних даних. Вартість орієнтовно 270 гривень. Дворічне посвідчення водія на території нашої країни, навіть після закінчення терміну, воно діє протягом всього часу воєнного положення плюс 90 днів. Також обмінюють, коли здають іспит на отримання ще однієї категорії. У мене свої 5 машин, я займаюся бізнесом зерноперевозки. На всякий випадок, нехай буде категорія, в случаю, я вдруг захворіє відділ, водій, бо зараз штрафи великі, то мені проще самим сісти і доїхати до місця. Бувають і інші причини, зокрема фото, що автоматично підтягуються з документів дії. Був один такий випадок, був дівчинка, їй не сподобалось фото, вона спустилась вниз, взяла на терміналі, взяла талончик на обмін, але вона також заплатила за бланк. Речниця сервісного центру Ніна Хмелевська каже, зручніше обмінювати посвідчення саме онлайн, адже так людям не доводиться стояти в чергах. Перше, ніж радити таку послугу громадянам, хочу сказати, що я особисто змінювала своє посвідчення водія саме через Дію. На сьогоднішній день понад 2000 наших містян скористалися такою зручною послугою. З 1 червня по 17 серпня через Дію обміняли посвідчення 1818 людей, через електронний кабінет – 399. Водночас в офлайн-режимі на обмін посвідчення водія подало більше 8 тисяч людей. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.